Зміни клімату вносять корективи в різноманітті як флори, так і фауни Закарпаття. У нашій місцевості можна зустріти навіть екзотичних комах та тварин. Не стали виключенням і павуки. На території Закарпаття досить багато видів павуків. Більшість із них, тобто принаймні ті, що ми можемо зараз бачити в соціальних мережах, які поширюють як небезпечні, вони і раніше зустрічалися на території області, тобто чогось кардинально нового немає. Є окремі види, які дійсно у зв'язку з потеплінням стали суттєво чисельнішими, ніж вони були раніше. Тобто вони зустрічалися на території Закарпаття, але вони стали чисельнішими і частіше потрапляють людям на очі. Кандидат біологічних наук каже, незважаючи на яскраве різнокольорове забарвлення та незвичний вигляд, жодні павуки в нашій області не належать до отруйних. Багато видів таких є, які схожі на небезпечних. Так? Ну, насправді павуки, вони все ж таки виділяють отруту. Ця отрута, вона небезпечна для їхньої жертви, тобто ну, багато видів виділяють. І може викликати в людини певні алергічні реакції, якщо у неї є схильність до цих алергічних реакцій. Але на території Закарпаття якихось видів павуків, які би були очевидно небезпечними для людини, які були би смертельними, немає. Однак, щоб уникнути додаткового клопоту, радить все-таки остерігатися їх укусів. В будь-якому випадку, звісно, необхідно остерігатися, не чіпати, не вбивати однозначно, тому що всі павуки є корисними, як і будь-які інші види, вони входять у біоцинози і відповідно займають там якесь місце і виконують якусь певну функцію. Тобто, звісно, вбивати їх не потрібно, але варто остерігатися для того, щоб не мати якихось лишніх проблем з їхніми укусами. Спеціаліст розповідає, павуки споконвіків живуть поруч із людьми та вносять свій вклад у розвиток екосистеми. Наприклад, знищують комах, які розносять хвороби. Насправді завжди, якщо люди стикаються себе вдома, ми ж маємо розуміти, що будь-який вид тварин він повинен мати якусь певну кормову базу. Тобто, якщо ми говоримо про павуків, це, звісно, це будуть комахи. Значить, тут, якщо ви зустрічаєте в себе вдома велику кількість павуків, потрібно подумати про те, що у вас десь є щось, скажімо, не зовсім добре з гігієною умовно вашої оселі, тобто необхідно перш за все позбавитися цієї кормової бази, тобто щоб не було тарганів, щоб не було дуже багато мух і таке інше, вони просто-напросто не будуть у такій оселі мешкати, оскільки не будуть мати чим харчуватися. Це стосується будь-яких видів, які поселяються у вас на території. Це не означає, що їх треба вбивати. Просто потрібно розуміти, що їм необхідна певна кормова база, і раз вони у вас оселилися, можливо, вони у вас навіть на подвір'ї мають величезну чисельність або в хаті. Це означає, що ви маєте умови для цих тварин. І перш за все необхідно потурбуватися про, скажімо, знищення цих умов тим чи іншим чином. І тоді, відповідно, вони не будуть зустрічатися у вас. Попри те, що ризики натрапити на певний вид отруйних павуків завжди є, фахівці не радять їх убивати. Ми не можемо розглядати окремий вид не у зв'язку з екосистемою. Будь-який вид, який зустрічається в екосистемі, він виконує певні функції. Тобто такого не може бути, щоб якийсь вид був шкідливий для інших організмів, для інших видів тварин. Тобто такого просто не існує. Тобто він займає там своє місце і відповідно він є так чи інакше корисним. Тобто він не може шкодити іншим видам тварин. Однак обережність закарпатцям не завадить, як під час прогулянки до лісу, так і у власному будинку. Особливо слід бути обачними людям з алергією та маленьким дітям. Та пам'ятайте, що павуки – це невід'ємний елемент живої природи. Знищуючи їх, ви відбираєте життя.